Так, ще раз повторю, дві хороші риси і одне побажання, що найменше. Можна більше. Вітати буде мімо. День народження в неї насправді завтра, так, але щоб не тягнути це через тиждень аж, то ми підемо вперед, так? Хто буде перший в нас? Хто хоче, піднімайте ручку. Я буду першою. Лена буде першою, так. Ед Спотлайт сюди. Поїхали. Іванка. Ну, насправді про тебе я мало що знаю, здебільшого від Люби і від того, як ти ходиш на заняття, як задаєш питання. І це дуже, як ти бачиш, ми не дуже багато спілкуємося в плані задавання питань чи коментарів, ми якось щось мовчимо, а ти молодець. Ти задаєш питання, ти робиш коментарі, і це приємно чути. Приємно чути, що ти чуєш, що тебе цікавить, і ти хочеш дізнатися більше. А ще мене дуже здивувало по-хорошому, коли ти переїхала в інше місто, тому що там є церква, і ти могла бути на богослужінні, бути під покриттям, і ти послухалась, це було дивно і приємно бачити. Так що ти смілива, ти відважна, ти цікавишся, ти ходиш на заняття, ти молодець, ти добре. Почала не з маленьких кроків, так, ну я трошечки побуду, я подумаю, а ти прийшла і одразу взяла все, що могла. Великі кількості, дуже активно ходиш, класно. І побажати хочу тобі, щоб ти далі приходила, щоб ти далі задавала питання, в тебе класно виходить, щоб ти зростала, щоб ти далі розказувала свідчення, щоб ми бачили тебе і тішилися тим, як ти вправно і вправно ходиш з Богом, і як ти органічно вписалася в церкву. З днем народження тебе. Дякую, дуже приємно. Я дякую Богові, що ти з'явилась, бо це нова людина, яку Дух привів до нас. Це круто. Знаєш, ми хоч і вже декілька років тут, але ось так от, щоб нову людину привели. Ось Люба була, так якось Бог привів, а Люба привела тебе. Це дуже кльово і мене це дуже збудовує, що що все Божа влада, нанесе Божа воля. І про тебе ну, більше Люба розказувала. І я запам'ятала, що ти дуже багато питань задавала їй. І вона дуже багато в тебе вкладала і розказувала. І ти цікавилася, інколи там не погоджувалась, а більше приймала. І ось це те, ця та риса, що ти приймаєш по вірі. Ось так ти зважила, так це ну, дух в тобі відгукнувся, і ти ну, ти молодець. І особливо, знаєш, ну, бачиш, скільки мені років, а я тільки декілька років отож усвідомила, що я Божа дитина, вже така, бачиш, сива, але дитина. От, і я дуже радію за тебе, що ти ось в твої роки вже пізнала Бога і пізнаєш, який він добрий. І в тебе стільки всього цікавого буде в житті. Бо в мене там, ну, людський вік обмежений, мені трохи менше вже залишилось. А ти стільки всього смачного отримаєш від нього. І відкриєш. І дякую, що
Бог через тебе показує, що ось він будує громаду, бо ось тебе привів, і ти така, ну, ми теж колись задавали питання, деякі вже отримали відповіді, але кожного разу вони по-різному в серце заходять. Ось я бажаю, щоб ти продовжувала задавати ці питання, і знаєш, відвага у тебе така є. Так, я задаю, бо я хочу розібратися. Ось, хай Бог тебе поблагословить рясно в цьому, щоб ти зростала і отримувала задоволення від цих відповідей. Так, вони є, різні бувають, але ще бажаю мудрості, щоб Бог дав тобі мудрості розрізнені, мудрості в поглядах його мудрості, щоб ти ділилась цим. І що в тебе ще хочу одне побажання. Знаєш, у кожного свій дар. Ось Люба така войовнича, вона так хоп, всіх на роботі Боже Слово сказала, всіх провела через всі ділянки, що задавали питання. Раз ти висіялася, зернятко таке. Я бажаю, щоб в тебе теж проросло. Хай Люба, що задала, так хай воно множиться. От. Ну, ще здоров'я, здоров'я духовного, душевного, фізичного. Так, Лена сказала, що вразило, так, мене теж вразило. Пастор сказав, що ось слухняна. Сказали, що треба до церкви десь ближче бути. Вона все кинула і переїхала. Вау! Це такий вчинок, це дуже великий вчинок. Я ось не можу, а ти змогла, ти крута. З днем народження, крутелик. Дякую. Неймовірно, дуже класне побажання. Дякую. Можна я? Чути мене? О, сестричко, що я тобі хочу побажати? Бог тебе привів в таке гарне місце. Я бачу там класні пейзажі, ти тішишся і в якомусь місці навчання мати в такий час. І, знаєш, і вчитися не приходиться в університеті весь час, знаєш, на уроках сидіти. А в парку сидіти на уроках – це вже класно. Ну, по твоєму життю видно, що Бог тебе дуже любить, і ти класно починаєш, і вже в твоїх поступках багато в чому можна брати приклади, і ти молодець, і бути знайомий з такою сестричкою, і хочу пізнавати разом, як це великою церквою рости, і пізнавати нашого Бога, і бути чемними, слухняними, і потім разом десь пити каву і згадувати, як то було під час війни, як ми розбіглися, але були разом і нікуди ніколи не можемо розійтись, тому що нас об'єднує один наш Бог. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб тобі дарували багато квітів, щоб багато тісточок тобі пропонували. Ти, може, іноді навіть відмовлялась від них, якщо забагато їх дарують. Будь усміхненою і щасливою. З днем народження. Дякую, братику, дуже приємно, дякую. Давайте я. Так, зараз я вімкнусь. Так, зараз я присяду десь. Так, зараз подумаю, чомусь Іванці важко бажати щось, бо я і так знаю, наче все. От, напевно, спочатку дві характеристики. Так, це, звичайно, Іванка, вона слухняна. І це перше, що мене вразило, бо я ж така 100% протилежність. І друге,
Вона занадто добра. Я не знаю, чи можна бути занадто доброю, але напевно так, але це лікується Богом, я знаю. Ота доброта, яка світська, вона лікується, це 100%. І тепер побажання, я хочу, щоб ця доброта, що світська, людська, сентиментальна, ота, вона не потрібна, вона тільки руйнує, щоб вона замінилась на Божу любов. Щоб ти знала, що є любов, бо любов – то є дія, це не почуття, не соплі, слюні. Сьогодні вже про це пастор казав. Це не бульбашки рожеві навколо, любов – це дія, це направлена дія. Якщо ти обираєш людину, яку любити, то це направлена дія до тієї людини, тобто ти щось для неї робиш, в чому собі відмовляєш. От. Я хочу, щоб ти цього навчилась і користувалась цим мудро. О, я бажаю тобі мудрості, от. Мудрості, Соломонової мудрості, це дуже важливо, це мама завжди нам бажає, то я як духовна мама, то я побажаю мудрості, побажаю побажаю не залежати від людської думки, побажаю наближатись до Бога, віддалятись від людей, в тому плані, що ця автаркія, вона доступна, її можна отримати, її можна досягти. І я бажаю тобі до неї йти і бути незалежною, більше незалежною від людей, більше залежною від Бога, покладатись тільки на нього. От. Але бути мудрою. Ну, це не означає, що потрібно себе в чомусь обділяти. Ні, потрібно себе любити, бо інакше ти не зможеш любити інших. От. Що ще? Щось дуже грустно у мене якось виходить. Що ще? О, я бажаю тобі знайти своє місце під сонцем. Точно, своє місце знайти. Там, де тобі буде добре, там, де тобі буде комфортно, і люди будуть навколо добрі і комфортні для спілкування. Навіть якщо вони не віруючі. Ну, тобто є люди, які адекватні, навіть не віруючі. Хоч, щоб навколо тебе були адекватні люди. Щоб у тебе з'являлись учні по мірі твого навчання. І бажаю тобі часу на навчання, напевно, щоб у тебе завжди був час на навчання, щоб Бог тобі звільняв той час, але при всьому тому, як Лесик каже, да, щоб у тебе була робота і забезпечення, але не обов'язково, щоб воно було десь в одному місці і в один час. Тобто робота від забезпечення не залежить, все залежить від Бога. От покладайся більше на нього, у тебе послух є до того, певно, якщо порівнювати зі мною, то мені то важче, але тобі то буде легко. Тобі буде легко. Послух і навчання. Послух і навчання, і довіра до Бога. От. З ним народження, доця моя. Я тебе дуже люблю. Дуже люблю. Мій перший учень. З ним народження. Дякую, Любочка. Дякую, моя духовна мама. Дякую. Я можу, бо я не знаю, хто там по черзі. Я зайшла, у нас тут світла не було. Ось, коли з'явилася, змогла зайти. Можна, да? Ти дуже, дуже ніжна, дуже вродлива і дуже добра. І це дуже є явним. І за тією добротою, яка є в тебе, те, що я бачила в Польщі, стоїть велика сила. І вона є тою, яка, ну, є любов, яку Бог дає, от вона, ну, показує на те, що то вона твоя, ну, є та доброта, є тою любов'ю, яка є в тебе в серці, і вона є великою. Ось, а ще я тобі хочу побажати, щоб те, що в тебе є зсередини, те, що в тебе є від Бога, а те, що є Боже, щоб за допомогою Святого Духа ти змогла привести всю свою родину до Христа, в Христову церкву, щоб вони всі були спасеними. І та Божа любов, яка дається Богом, вона то може зробити. І які перешкоди не стояли на шляху, того достатньо. І в тебе вона є, і
я тобі того бажаю. Бачити всю твою родину, а в кожного з нас вона величезна, щоб вся була в Христовій церкві. Ось. І ще побажаю, щоб в тебе була робота, яку ти хочеш, та яка буде по душі, яка буде від Бога. Забезпечення, щоб ти жила в гарному, красивому місті, в якому Бог захоче, щоб тобі було там добре. Ось. Знаєш, ти така мила така дівчинка, яка просто несе за собою світло. Ось, і радісно навіть просто з тобою бути, а саме так люди міняють інших людей. Ось, так що з днем народження в тебе, Іваночка. Дякую, Валюшка. Дуже приємно, дякую. А можна я? Так, немає ходу, да? Норм. Так. Іванка, привіт! Вітаю тебе з днем народження! Привіт, дякую. Я бажаю тобі здоров'я, благословінь від Бога, приєднуюсь до всіх побажань, які були. Також бажаю тобі мудрості від Бога, зваженості і так далі. І хочу тобі, не знаю, так сказати, це в мене просто сьогодні. Коротше, люди злі і недобрі, не вір нікому. Ти там в чужій країні, пам'ятаєш, всі брешуть нагло просто, а деякі несвідомо. І деякі просто можуть хотіти, твоєї прихильності, уваги, чи просто якісь мати інші цілі в тому, що вони кажуть тобі неправду, да? Або задають питання. Любе задане питання, воно задається з певною метою, а не просто так. Так, да. Вибач, це просто в мене медсестри. Це спілкування з людьми, але воно не відміняє. Тим більше, якщо людина не віруюча, да? Якщо це з віруючими, ми ще покладаємося на Святий Дух, який живе в віруючих, і можемо сподіватися, що вони в той момент є в Дусі, що вони в той момент є з Богом і так далі. Але знову ж таки, як там прийметься, то всі падають, а значить, чи можуть збрехати? Так, звісно, що ж, можуть. Так я... До того, в общем, пам'ятай, всі люди злі і недобрі, всі брешуть, і бережи себе, будь ласка, і якщо що, то ховайся під покриття, там є пастор, там є церква, там є дядьки і дівчата, і жінки в церкві, ось, і якщо що, то і в Києві теж є, ось, і якщо треба навалять, то і наші хлопці теж приїдуть, наваляють. От, якщо треба. Але краще, щоб не треба, звісно. Що можу сказати? Позитивного багато. До всього приєдную, що було сказано. Так, мені дуже подобається характер у Іванки. Іванки дуже... Сорі, хороший характер. І він є, і це добре. І Іванка може відстояти свою думку, і це теж дуже класно і дуже добре розвиває далі в цьому напрямку. Може відстояти, перефразувати і так далі. Відважно. Це дуже круто, я цей захоплююсь, це дуже класно. Дякую тобі. І багато інших, так, лишу для всіх решта теж рис. Ось, я дуже рада, що ти... Я дуже рада, що ми побачимося на небесах. Ось, я дуже рада, що... Да, прощавай. Хоча сьогодні такі обстріли в Києві були. Ну, всяке може бути. Так, і я дуже рада, що основне питання вирішено, і ти не будеш в пеклі, да, а будеш на небесах, і Бог є з тобою, і він завжди поруч, і він завжди
буде тебе підтримувати. І завжди тікай до нього, ховайся до нього від своїх думок, проблем, людей і так далі. Завжди звертайся до нього, і він завжди заступиться за тебе, він завжди займе твою сторону. Твою сторону. І завжди буде з тобою. З днем народження. Дякую, дякую, дуже приємно. Що там тепер я? А передайте право. Камеру. Можна мені без камери? Я трошки просто зайнятий. Ну, я не можу просто її увімкнути. Не можу. Ну, давай, Лесик. Не можу, Іванка, не можу. Так, ми там починали з хороших рис про Іванку. Іванка, в тебе хороша риса, ти проходиш на молитву. Мені ця риса дуже імпонує. Продовжуй, будь ласка. Це перша хороша риса. Друга хороша риса, ти проходиш на служіння. Це прикольно. Це теж дуже тебе гарно характеризує. Чому я говорю такі загальні речі? Тому що я тебе дуже мало знаю, і ми мало спілкувалися особисто, і я тебе взагалі навіть не бачу вживу. Ну, зараз бачу, але це все одно віртуально, не жива. І не жива Іванка. Ну, жива, але ви зрозуміли, коротше, так. Ось, тому що я тобі хочу побажати, Іванка? Я не знаю, скільки тобі виповнилось, і це добре. Я тобі бажаю міцного здоров'я. Я тобі, Іванко, бажаю, щоб ти... Щоб ти, Іванко, трималася правди, трималася Божої правди, бажано, не світської. От, і щоб Бог тобі показав, яка ти цінна в його задумі і в його плані на твоє життя. Тому що є в тобі цінність, і ти дуже важлива, і ти просто можеш то провтикати. А ти, будь ласка, не провтикай. Я тобі бажаю, щоб ти не провтикала своє життя, не провтикала взаємини з Богом і не робила дурниць. Мудрості тобі на той рік, і щоб завжди ти раділа. Бачила, як Бог тебе веде. Не, ну, посміхнись, я ж тебе не гружу, я ж тебе вітаю. Ось, щоб ти завжди раділа. Ось, і почала молитися. Я хочу чути, як ти молишся. Так що давай, викрою там з першої години понеділок, і щоб ти могла молитися. Ти цінна, ти нам треба, ти класна. Просто будь, продовжуй, і хай тебе Бог рясно благословить. З днем народження! Дякую, Лесі, дякую. Я постараюсь. Дуже приємно, дякую. Так, вже всі, кроме вас. Треба, щоб мене було чути. Ось так, так. Ну що, Іванка? Ну, давай поміняємося місцями з тобою зараз. Так, ось так і ось так. Так буде краще. Я тебе вітаю, сестричко, так? Я бачив тебе наживо, так? В плоті мається на увазі, але пастор не має бачити в плоті своїх церкву, яку пасторує, має бачити всіх в дусі. Так що для мене ти тут більше, ніж в Києві навіть, так? Отже, що? Дві хороші риси, так? Давай почнемо. Ну, перша – це послух. В тебе дійсно класний, так? Я би сказав винятковий, так? Ну, є ще пару людей в тілі, які теж слухаються одразу, так? Не сперечаючись, є такі люди у нас. Але от по часу, так, те, що ти прийшла, ну, звісно, вік грає роль, так, щоб ви розуміли, молодшим легше слухатись, ніж старшим. Вони не обтяжені досвідом в плоті так сильно, як старші.
Тому чим більше людина проводить в світі часу, тим їм важче погоджуватися з Божими думками, що поперек їхніх думок. Тому добре, коли людина приходить молодою до Христа, не маючи величезного досвіду у світі, так? Не обтяжена. От. Але все рівно можливість бунтувати з підліткового віку, як з'являється, так вона і мастить далі, нікуди не дівається. Так що я дуже радий, що ти в нас є, і в тебе дуже велике майбутнє з Богом у Христі попереду. Так? Попереду. Дуже велике. Тому що, якщо ти будеш продовжувати так далі ходити, як ти ходиш зараз, ну, ти дуже швидко ростеш. Всі бачать, так? Ну, я, напевно, більше інших бачу, але ростеш ти дуже швидко. Так швидко я ще не бачу, так? Дуже швидко ростеш. Це, власне, через те, що ти не опираєшся Божому Слову практично зовсім. А друга річ, яку треба сказати, і що мені дуже подобається, ти приходиш, щоб тобі допомогти, за допомогою. Більше, ніж майже всі, так? Більше, ніж майже всі. Ти як почала, так, як в тебе проблеми виникають, зразу пишеш, дзвониш, ми балакаємо, а і все виправляється, додаємо потрібного слова, і воно все налагоджується. І це дуже круто, так? Тому що можна бути близьким настільки, наскільки хочеш, так? І далеким, наскільки хочеш, так? Можна... Деякі люди приходять на служіння тільки так, і ніколи особисто не спілкуються. Це, зрештою, відображає наші взаємини з Богом, так? Чим ближче ми до Бога, тим ближче ми до тіла, тим ближче в нас взаємини з пастором. Чим ближче людина до Бога, тим ближче вона і до мене так само. От, і це дуже круто, що ти зразу так почала з близьких взаємин. От, деякі люди і на служіння не приходять, так? І це відображає їхнє ходіння з Богом, так? От, відповідно, і ми не бачимося ніколи. От, або десь там в ряди годи раз на рік. От, так що це дуже хороша риса, і так і тримайся, так, наближайся. Наближення має збільшуватись, не зменшуватись. Наближатися, наближатися, наближатися. От, а як Іван, так? Бути улюбленим, улюбленою ученицею Господа. Це дуже хороша річ. Дуже. Це можна ставити в приклад. От. Ще хочу третю річ відмітити, що це віра. Так, ти віриш Богові на слово. І, звісно, це плід Святого Духа і послуху, так? Але ну, не завжди так буває. Це так здорово, що ти довіряєш Богові, і через те ти швидко ростеш. Так і продовжуй. Так і продовжуй. Це, направду, дуже велике майбутнє з Богом. Якщо так продовжувати, це запорука успіху духовного. Так. Бо можна бути в церкві і не рости духовно, або рости дуже-дуже помаленько. Так. А можна сприймати все цілим серцем, цілою душею, всім своїм розумом, хапатися за Бога, за все, що Бог дає. І можна за кілька місяців пройти набагато далі, ніж інші за десятки років проходять. От. І це тобі ж на користь, так? Чим більше Бога в житті, тим легше жити. Бо Бог є нашим життям. Чим більше життя в твоєму житті, тим легше жити. От. Я тобі хочу побажати, щоб ти як почала добре, так? Так добре і продовжувала, і так добре і закінчила, так, коли прийде час. От, бо багато було царів в Ізраїлі, які добре починали і погано закінчили.
Були такі, що починали погано і добре закінчили, і тільки пару штук добре почали і добре закінчили. Я тобі бажаю цього в твоєму житті, в перший день народження, який ми разом відмічаємо, твій. Щоб ти як добре почала, ти дуже добре почала. Так? Щоб ти так добре продовжувала і так добре закінчила. Хай Господь тебе благословить в цьому році твого життя. Ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, пастора. Дякую. Дякую всім. Я вас дуже люблю. Я дуже рада, що я попала до вас. Я дуже рада, що знайшла вас. Моя потеряна душа, яка блудила, вона нарешті знайшла це місце, де я можу чимось поділитися або попросити про допомогу, і мені не відкажуть, де правда. І я дуже ціную те, що я з вами, те, що ви зі мною. Я дуже ціную ці часи. І навчання теж. Я стараюсь навчатись. Так, я сьогодні дуже багато чого почула про себе, що я навіть якби не думала, що насправді може, ну, якби зі мною таке бути. Мені дуже приємно, і я вас дуже люблю. Дякую вам за те, що ви є, і за всі побажання. Дякую вам велике. Дякуємо, що ти в нас є.